Добрий вечір усім! На завершення у нас сьогодні з вами таке класне заняття, яке зараз нас порадує, розвеселить, збадьорить після важкого навчального дня. Тому давайте під'єднуйтесь до нас скоріше, вмикайте свої камери. Будемо з вами спілкуватись, будемо з вами співати обов'язково. Отже, діти, як ваш настрій? Супер! Зараз буде ще краще, бо у нас з вами заняття з вокалу, і нам його проведе пані Марина. А, добрий день, діти! Я за вами сумувала. Боже, ми так давно не бачились. Максим, одразу кажу, дожовуємо, да, ми під час співу нічого не жуємо. Я це навіть в правилах писала, да? От, ми зараз з вами будемо дихати, щоб ніяка крошечка не потрапила в дихальні шляхи. Так, Марго, що у тебе сталося, що ти прям так показуєш? Поганий день був, да? Да, моя зайка. Нічого, зараз спробуємо трошечки підняти собі. У нас з вами пісня сьогодні мега весела. Ну, перший куплет ще нічого, а другий я вам там сочувствую. Так, друзі, ну що, поїхали? Давайте спочатку почнемо з дихання, да, як завжди. Тільки дивись, Максим, якщо ти жуєш, краще не роби цю вправу. Ага, бо я хвилююся за те, щоб ти не ковтнув якусь крошку. Угу. Так, поїхали. Ручки ставимо, да, на рівні голови. І зараз будемо з вами робити 16 вдохів. Вдох через носик, не забуваємо, видох через рот. Вдох у нас досить короткий, але він не має бути в плечах. Да? Ось так неправильно. Угу, одразу кажу. Ми дихаємо з вами в діафрагму. Діафрагма знаходиться під ребрами приблизно, да? Ось в цій зоні. Але плечики, да, у нас на місці, це дуже важливо. Плечики не підіймаємо. Поїхали, 16 вдохів через нос. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Відпочиваємо. Можете навіть, хто цілий день сидів за комп'ютером, да, зробити таку невеличку зарядку для шиї. Вперед-назад. Угу. Бо голова теж у нас, да, має задіяна, шия вільна. Можна в різні сторони ще подивитися, трошечки зробити таку розмінку. Бо шия у нас в співі має бути теж вільна. Да? Ніякого напруження не має бути. Так, поїхали далі. Теж 16 вдохів. Ось Софія навіть собі масаж робить. Молодець, да. Ось тут у нас, да, з вами все має бути розслаблено. Поїхали далі. 16 вдохів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Відпочиваємо. Угу. Набираємо сил. О, там Марго зіває у нас, да, зайка, нічого, позіхати можна, того що ми зараз з вами, да, максимум кислороду, кисню з вами використовуємо, да? Ми так цілий день легенько дихали, а зараз активно починаємо. Так, поїхали далі. Ручки ставимо на парту, да, перед собою. Зараз будемо себе обіймати, себе улюблювати за те, що ми цілий день працювали. Теж 16 вдохів. Угу. Коли я роблю вдох, я себе обіймаю. Видох, вертаюся в положення, яке було. Угу. Поїхали разом. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Угу. Знову нагадую, да, ми не міняємо руку, одна вища, друга нижча, да, не треба дикі танці. У нас ручка, якщо там, допустим, права, да, зверху, то ми ось так з вами і залишаємо її. Міняти не обов'язково. І ще ручки назад не розводимо, да, у нас ось з вами як було, ось так. То, ну, ми вертаємося в це положення. Квадратик, трикутник, квадратик, трикутник. Угу. Поїхали, останній разочок.
і переходимо до розпитки. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. Умнічки. Поїхали, працюємо далі. Закриваємо ротик. Угу. І робимо таку розпівочку. Дві ступінчики, да? Ходимо туди-сюди по них. Угу. Поїхали разом. Розігріваємо, відчуваємо, куди впирається звук. Я відчуваю звук під носиком, да? От, або навіть от прям біля-біля носика, ось тут, да? Максимально вперед, наче направляю. Поїхали. Да, у нас ще, дивіться, друзі, зуби не зажимаємо. Ніби в роті кулька або водичка. Угу. Тобто я не маю зажимати зуби. І щоки теж не надуваю. Угу. Ось уявляю кульку між зубами. Поїхали далі. Молодці. Тише, ну. Не самі. Тримаємо, да, у роті вільно. Вакуум або кулька, вода, кому що зручно, уявляємо. Хорошо, і остання. Хорошо, кулички. Поїхали далі. Ліпрол. Кому важко, да, притримуємо щочки. Це не є помилка. Да, ми ніби собі так допомагаємо правильно видихати, робити правильне направлення видиху. Поїхали разом. І... Хорошо. Міла зайка, дивись, ми губи не напрягаємо, угу. Але навпаки розслабляємо. Ми як уточка робимо, да? Угу. Ось так. Або ніби зараз будемо цьомитися з кимось. Угу. Губки трошечки вперед. І крізь них виходить повітря. Ага. Головне не напрягати губи. Якщо будемо дуже напрягати, да, їх, то не вийде це вправо. Треба тут важливо розслабити, да, тому ми і кладемо пальчики на щічки, щоб мишці не напрягати там вичі. Поїхали і далі. Тепер речим, да? Хто не вимовляє букву Р, кому важко, можете продовжувати робити др. Угу. Всі, хто вимовляють, продовжуємо речати. Поїхали. Спробуйте самі. Хорошо, і остання. Молодці, отлично. Так, поїхали далі. Мі, ме, ма, мо. Ага. Голову не забираємо, вибираємо собі точку, дивимося прямо і туди співаємо, да, в цю точечку. Поїхали. Головне, що нама,
відкривати гарно ротик, да, не зажимайте щелепу, дуже вас прошу, да, це дуже важливо. Щелепа має бути вільна. Поїхали. Мімемо. Хорошо. Мімемо. Мімемо. Анечка, можна більше відкривати ротик? Марго, а ти права, що? Наче щас загризеш когось. Можна трошечки спокійніше, так? Нам головне опускати щелепу. Сильно рот широко відкривати не треба. Рот можна відкривати вужче, але вертикально. Так? Він має бути вільний. Мі-ме-мо-му-не-ме-мо-му. Ось так не треба. Так? Бачите, в мене і звук одразу такий вульгарний, некрасивий. Тому ми його окультурюємо, цей звучок. Він має бути кругленький, вокальний, не крикливий. Поїхали. Мі-ме-мо-му. Мі-ме-мо-му. Анечка, молодець. Мі-ме-мо-му, дівчатка, умнички. Мі-ме-мо-му, Максимчик, теж дуже широко ротик, да? Зайка, нам треба його трошечки вужче. Угу. Ще разок. Мі-ме-мо-му, хорошо, ще одну. Мі-ме-мо-му, умнички, вниз самі. Отлично. Ще. Женя сьогодні цілий день щось, цілий урок весела. Хто тебе там смішить, Женечка? Хорошо, ще. Аріна Степковська, теж ширше ротик можна, да, зайка? Молодець. І остання. Супер, отлично. Умнички. Так, далі робимо вправу. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. П'ять ступінчик, так? Такий рухливий у нас звучок має бути, так? Не затягуємо, активненько виходимо нагору і спускаємося вниз. Буква Б досить тверда. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. В роті теж уявляємо кульку, да? Не бом-бом-бом. Ось так не треба співати, це неправильно, да? Гномів у нас немає, ми шию не піджимаємо. У нас все таке кругле. От я уявляю, звучок такий пузатенький, да? Ось такий він має бути. Поїхали разом. І бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Хорошо. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Софія, зайка, ручки убираємо від обличчя. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Супер, вниз. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Самі. Хорошо. Молодці. І ще. І останньо. Супер. Молодці. Отлічненько. Так, далі згадуємо, де знаходиться у нас з вами діафрагма. Да? І покажу знову малюночок, щоб ви не забували, да? Де діафрагма у нас знаходиться під легенями. Да? Показую, може, хто не бачив. Ось я роблю видих. Да? Ось так діафрагма. Горизонтально у нас розташована. Вдох. Максимально втягую. Ось відчувати я маю ось цю мишцю. В легенях в мене м'яз немає, да? Тільки діафрагма, це в мене мій м'яз. Ось тому, да, коли я роблю вдох, в мене ніби
ніби така гармошечка, да, внутрі, я уявляю. Ось, натягнула воздух, тягнула, видихнула. Або як насос. Вдох, видох. Угу. От зараз ми співаємо з вами, уявляємо ось цей м'яз, да, який знаходиться під ребрами. Зі, хі, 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 хі. Звучок має бути активний, да? Кожен раз я видихаю частинками, да? Видихнула, затримала, видихнула, затримала, але це все робимо дуже швидко. Поїхали. Зі, хі, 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 хі. Зі, хі, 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 хі. Хорошо. Ще, друзі, що важливо, щоб ви відчували, що цей звук у нас легенький, да? Він дзвінкий. Він не має бути ось такий зі-хі-хі, десь там в затилку. Да? Так неправильно, да? Ми стараємося його робити дзвінким, легеньким. Ось ніби він ось тут у нас знаходиться, да? На зубках. Поїхали разом. Зі-хі-хі-хі-хі. Хорошо. Зі-хі-хі-хі-хі. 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 Отлично. Зі-хі-хі-хі-хі. Чим вищий звук, тим активніше я видихаю. Ще. Зі-хі-хі-хі-хі. Супер. Зі-хі-хі-хі-хі. Самі. Хорошо. Ще гостренький дзвінкий звук. Молодці, ще. Хорошо, останнє. Хорошо. Получається, да? Друзі, головне, щоб він був легенький, щоб він був дзвінкий. Не заганяємо звук десь далеко, да? Ми не такі великі слімішки. Ми з вами дзвінкий, голосочок такий, да? Так, поїхали далі. Робимо вправу. Брі, бре, бра, бро, бру. Да, мелодія тут ускладнюється, але нічого страшного. Давайте спробуємо. Ми цю вправу вже співали на бра. Угу. Теж відкриваємо гарно ротик. Бро, у нас теж щелепа опускається. Ще стараємось, да, промовляти гарну букву р. Угу. Брі, бре, бра, бро, бру. Не забуваємо про букву р, да? Вона має бути тут гарно прозвучати. Поїхали. Брі, бре, бра, бро, бру. Брі, бре, бра, бро, бру. Хорошо. Брі, бре, бра, бро, бру. Молодці. Брі, бре, бра, бро, бру. Хорошо, унички. Брі, бре, бра, бру, бру. Перша нотка найскладніша, бо вона найвища, да? Тому ми маємо підштовхнути її диханням. Поїхали. Брі, бре, бра, бру, бру. Спробуйте самі. Умнички. Іще вище. Умнички, супер. Ще. Ведемо звучок. Умнички, ще. Супер, ще трошечки. Звук з вами направляти максимально далеко.
Да? Я завжди кажу своїм учням, коли ви співаєте цю вправу, уявіть себе на сцені. От ми стоїмо на сцені, да, виступаємо, і ми маємо співати не першому ряду, да, щоб нас почув тільки перший ряд, а останній. Тобто ми звук посилаємо на останній ряд. Змія. Да, він не має бути змію. Ось так ми закриваємо. Я. Звук добрий, з любов'ю до слухача. Угу. Поїхали разом. І... Зія, Максим, не укусить когось хочеш, а з любов'ю, да? Зубки відкриваємо, але не ось так, да? Тобто ми не підіймаємо, не робимо цей аскал, да? Як собачка робить. Поки що такого не треба робити. Іноді ми це використовуємо, але не зараз. Поїхали далі. Зія. Взагалі слідкуйте за тим, щоб звук був приємний, да? І для вас, ну і для слухача. Якщо ви відчуваєте, що звук досить приємний, да? Що він не звучить дуже різко або дуже відкрито, то ми так продовжуємо співати. Ви можете експериментувати самі зі своїм звуком. Да? Ви ж все чуєте. Поїхали далі. Зія. Зія. Уявляємо звук вперед. Зія. Молодці, ще. Зія. Умнички, ще самі. Звук вперед. Виштовхуй його диханням. Максим, ручки убираємо від обличчя. Умнички, уявляємо звук далеко, як м'ячик. Хорошо, і ще дзвінко співаємо. Супер, ще трошки. От Софія кайфує від цього звука, так? Да? Ще. Молодці, нічки ще трошки, да, направляємо звук вперед, дихання. Отлично, останнє. Отлично, молодці, да. Постійно уявляйте себе вже готовими артистами, да, для того, щоб у вас був стимул. Ой, господи, стимул, да, співу на сцені. Того, що я думаю, що кожен, хто займається вокалом, рано чи пізно хоче опинитися на сцені і поспівати не тільки для себе, для мами з татом, да, а для залу, який буде йому аплодувати. І це буде така, типу, винагорода за те, що ви талановиті. І за те, що ви щось вивчили, опрацювали якийсь твір. Так, зараз працюємо над дикцією, того, що в пісні у нас сьогодні багато буде зустрічатися букви Д. Угу. Робимо вправу нашу улюблену на дикцію. Ді-ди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 
дуже активний, він як молоточок має стучати в корні верхніх зубів. Угу. Поїхали разом. Софія, ручку. Анечка, теж ручку берем. Молодці. Ще. Умнички, ще. Прискорюємось.
Супер. Всіх получалося, всі встигали. Бо у нас, да, в пісні сьогодні там дон-дік-дон-дон-дік-дон-дон буде. Багато букви «д». Так, остання розпівка на діапазон. Да, трошечки ми зараз заспокоїмося, розширимо свій голосочок. Да. Діапазон – це у нас найнижча нотка, яку ми можемо дістати, і найвища. Ось ми зараз будемо розширяти наш діапазон. Мама, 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 мама. Дуже широка розпівка. Треба взяти хороше дихання, да? Достатньо, щоб його вистачило і на верхню нотку, особливо, да? Нижню назвучать більш легко, тобто на нижніх нотах нам більш зручніше співати. А ось верхню нотку, да, треба постаратися, треба її видихнути. Тому готуємо, співаємо нижню, а готуємо голосом, уже думаємо про верхню ноту. Поїхали разом. І... Мама, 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 мама. Софія Зайка, може втомилася, Зайка? Коли я отак тримаю ручку, у мене підборіддя не відкривається, або треба нормально так напрягтися, щоб відкрити ротик, да? Тримаємо спинку рівно, голову рівно. Якщо втомилася шия, можна зробити невеличку таку гімнастику, да? От, щоб себе трошки збодрити. Поїхали далі. Мама, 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 молодці. Мама, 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 ще. Мама, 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 супер. І ще трошки. Мама, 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 самі. Давайте ще спробуємо вище. Отлично, ротик відкриваємо гарно. Щіле повільно, м'язи вільні. Хорошо, ще. Молодці. Мама, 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 мама. Ще співаємо. Молодці. І остання. Супер! Так, все, слухаємо пісню, яку ми сьогодні будемо розбирати. Пісня називається «Проліски», співачка «Мама Ріка». Перший куплет тут більш-менш мелодичний, другий там у нас буде просто такий R&B-шний, да, стиль, де там буде більше начітка. Ми його сьогодні не проходимо, але я чому за нього кажу, щоб ви послухали дома цю пісню, да, і вам буде наступний раз легше відтворити другий куплет. Зараз слухаємо перший. Так, вибачте, секундочку, зараз. Да-да-да, ми почекаємо. Ось. Чули цю пісню? От, все. Все, слухаємо. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це? Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хочуть. За них все скажуть очі. Він покохав її повесні. Бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її повесні. Бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її. Твої очі, мов проліски, проліски. Він покохав її повесні. Твої очі, мов проліски, проліски.
нічого не читано, не фалісна, а зранку це підемо. Да, бо другий куплет там посложніше. Чули цю пісню, знаєте? Підніміть ось так ручку, хто знає. Софія тільки, да? Ага, Женечка знає, супер. Ну, молодці. Так, отлично. Слухаємо зараз. Зараз я попрошу вивести слова на екран. Почули там оце місце, да, де дон-дігі-дон-дон-дігі-дон-дон-дон-дігі-дон-дон. І там просто їх можна порахувати, да, скільки, 8 разів, здається, вона це каже. От ми це маємо з вами проспівати. Того, що, що ж, ми зря співали цю розпівку на з вами на букву Д. Якраз ось зараз ми її використаємо. Так, поїхали. Спочатку давайте прочитаємо слова. Угу. Я читаю, ви разом зі мною. Поїхали. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це? Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хочуть. За них все скажуть очі. Приспів, да? Ну, це як бріджик такий. Да? Він покохав її по весні. Бо її очі, мов проліски, проліски. Всі знають, що таке проліски? Це квітки такі, да? Весняні. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Ага, і далі. Дон-дігі-дон, дон-дігі-дон-дон. 8 разів. Ви, коли будете співати, прям пальчики за, будете собі, да, загибати для того, щоб проспівати всі 8 разів, щоб у нас вийшовся такий квадратик. Угу. Ну що, готові співати? Поїхали. Починаємо з куплета. А там за пагорбом сідає сонце. Мелодія тут, в принципі, не дуже складна в першому куплеті. Там єдине, ну, зараз дійде до цього місця, я вам скажу. Поїхали, перші дві строчки. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Угу. Перший раз вгору. Закінчення, другий раз вниз. І ще раз. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Далі. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч, а не все скажуть очі. Там, дивіться, у нас... коли ми співаємо самі, в запису це можна зробити, а коли ми співаємо самі, слово «хочуть» не влізає. Тому ми співаємо «вони сказали б та не хоч, за них все скажуть очі». Угу. Ну, ми розуміємо, що там слово «хочуть», да? Але так, як ми співаємо самі як соліст, то ми просто не встигаємо це вимовити. Тому лишаємо «хоч». «Вони б сказали, та не хоч, за них все скажуть очі». Будемо співати так. Окей? Поїхали. І ще разочок. Куплетик. І. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч, за них все скажуть очі. Угу. Хоч, обрізаємо. Угу. Поїхали далі. Він покохав її по весні. Бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Це теж співаємо двічі. Поставте нам там, будь ласочка, в скобочках чи якось. Два рази. Ага. Приспів співаємо два рази. Ага, ось там є, я не побачила. І ще разочок приспів. Він покохав її по весні. Бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні. Бо її очі, мов проліски, проліски. І тут починається весілля. Загибаємо пальчики і співаємо 8 разів. Дон-дігі-дон, дон-дігі-дон-дон. Дон-дігі-дон, дон-дігі-дон-дон. Дон-дігі-дон, дон-дігі-дон-дон. Дон-дігі-дон-дон-дігі-дон-дон. 5. Дон-дігі-дон-дон-дігі-дон-дон. 6. Дон-дігі-дон-дон-дігі-дон-дон. 7. Дон-дігі-дон-дон-дігі-дон-дон. 8. Дон-дігі-дон-дон-дігі-дон-дон. Ага.
Тобто ми 8 разів маємо це проспівати. Домовились? Поїхали. Спочатку до цього місця, дон-ді-гі-дон, і піднімайте ручку, хто готовий. Хорошо? Поїхали. Спочатку прям проходимо так, як ви будете співати. Поїхали разом. І... А там за пагорбом сідає сонце, люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі, вони б сказали, та не хоч за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, мої очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, мої очі, мов проліски, проліски. І ще раз. Він покохав її по весні, мої очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, мої очі, мов проліски, проліски. І поїхали 8 разів. Don-digi-don, don-digi-don, don, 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 don-digi-don, don-digi-don, don. Все? Трошки вивчили? Поїхали, піднімайте ручки, хто готовий. Мені організатор буде підказувати, хто перший ручку підняв. Будемо вас викликати і слухати. Так, першу ручку тягне Максим. Ну, давай, Максим. Тому починаємо з тебе. В своєму ритмі можна? Що? А в своєму ритмі можна? В своєму? Ну, попробуй, я послухаю. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч, за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Don't biggie don, don't biggie don don, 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 don't biggie don, don't biggie don don. Don't be don. Максим, молодець. Ну, ти зробив не тільки свій ритм, ти й мелодію свою. У тебе повністю вийшла інша пісня тільки з цими словами. Молодець, Максимчик, дивись, що я тебе попрошу наступний раз, послухай її. Там другий куплет буде взагалі змінений, він зовсім не схожий на перший. Ага. Тому для того, щоб легше було, послухай її і приспів будеш більш-менш знати. Хорошо? І там don digi, digi, не biggie, а digi. Угу. Don digi don, don digi don don. Окей? Молодець, поїхали наступний, хто в нас? Далі Женя Резник. Женечка, слухаю. Женя. Готова? Слухаємо тебе. Я хотіла сказати, а можна спочатку Ксюша, потім я, потім Соня? Ой, вас троє? Так. Ну, давайте спробуємо. Вас троє, дівчата, клас. Да, бо я просто бачу тільки Женечку, думаю, що ти посміхаєшся, в тебе там ціла компанія. Давайте тільки в темпі, дівчатка, добре, бо в нас не так багато часу, щоб всі встигли. Поїхали. А там за пагорбом сідає сонце, люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять, сидять у тиші до самої ночі,
вони б сказали, та не хоч за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні. Бо її очі, мов проліски, проліски. Донтики, донтики. Так, хто там сміється? Давай, давай. Вісім разів. Донтики, дон. І. Донтики, дон, донтики, дон, дон. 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 І ще. Донтики, дон, дон. Донтики, дон, донтики, дон, дон. Донтики, дон, донтики, дон, дон. Донтики, дон, донтики, дон, дон. Умничка, зайка, якби ти не сміялась, було б вообще прекрасно. Хто тебе там смішить? Соня? Ого ж це Соня. Так, хто наступний? Молодець, умничка. Хорошо заспіла, Женечка, давай. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Донтики-дон, донтики-дон-дон, донтики-дон, донтики-дон-дон, донтики-дон, донтики-дон-дон, донтики-дон, донтики-дон-дон, донтики-дон, донтики-дон-дон. Додіки дон, додік дон дон, додік дон, додік додон, додіки дон, додіки додон. Молодець, Женя. Чуть не збилася, але молодець, умнічка. Мелодію хорошо знаєш, і слова знаєш, прекрасно. Молодець, Соня. Ти тепер, да? А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч, за них скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов, проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов, проліски, проліски. Донтики-дон, донтики-дон-дон, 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 донтики-дон, донтики-дон-дон. Молодець. Бачите, не так-то і легко промовити, да? Вісім разів ці дон-дігі-дон, дон-дігі-дон-дон. Дуже тут треба легенько і дрібненько промовляти. Умнічки, дівчатка, клас, молодці. Все, слухаю далі. Далі, хто Даша Блименко. Хорошо, Дашуля. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хочуть, за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Дон-дігі-дон, дон-дігі-дон-дон. Донзіки дон, донзіки дон дон, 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 донзіки дон, донзіки дон дон. Донзіки дон, донзіки дон дон. Ще одну. Дашуля, умничка, молодець, отлично. Там просто навіть хочеться, знаєш, от почути оці вісім разів. Воно як квадрат називається в музиці. Угу. Умничка, Дашуля, теж бажано, да, хто не слухав цю пісню, хто не знає, послухайте наступний раз, вам буде легше, бо там другий куплет, вже за нього переживаю. Ага, Дашуля, молодець. Так, хто наступний? Софія. Софія. У нас дві Софії. Софія. Ой, ой, куди ти побігла? Беленді. Софія Беленді. Хорошо. Да, слухаю. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це.
сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очима проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очима проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очима проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очима проліски, проліски. Дон тігі дон дон тігі дон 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 тігі дон дон тігі дон дон. Умничка, Софічка, молодець, супер, отлично. Дивись, єдине, що ну, мені так трошечки, ну дивись, це знову, як тобі зручно. От мама Ріка співає г тверду, дон дігі. Ага, бо ги, вона глибша, і її співати ги трошки складніше. Дон дігі і ги залітає тут і назад, да, на корінь язика. Тому легше співати дон дігі, да, г тверду, оце гець, хорошо? Добренько, це на наступний раз, це єдине, що я тобі можу сказати. Це легше буде для тебе. А взагалі прекрасно. Умнічка, Софія. Так, хто слідуючий? Далі Аріна. Аріна Сіпковська. Так, слухаю. Аріна. Не буде, напевно, Аріна співати. Вимикає собі мікрофончик, не хоче. Добре, не хочеш, далі, далі Софія. Угу. Софія, слухаю. Ручку тільки прибираю. А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч, бо за них все скажуть очі. Він поховав її, він покохав її. Покохав. Поховав, це дуже сумно. Покохав, давай. Поїхали, ще раз. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Дандік дан дандік дан дан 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 дандік дан дандік дан дандік дан дан дандік дан дандік дан дан дандік дан дандік дан дандік дан дан. Молодець, Софія, важко було. Можеш потренуватися вдома, да? Don't dig it on. От, воно, коли багато-багато разів це промовиш, тоді легше стає. Софія, умнічка, молодець, отлично. Все заспівала. Пісню бажано, да, послухати ще вдома. Угу, особливо другий куплет. Так, слухаю далі. Далі в нас Марго Давиденко. Так, там за пагорбом сідає сонце, люди питають, хто ті двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі, вони б сказали, та не хоч, за них все скажуть очі. Він поховав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він погукав, покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Дон тігі дон, дон тігі дон, дон дон тігі дон, дон тігі дон, дон дон тігі дон, дон дон тігі дон, дон дон тігі дон, дон тігі дон, дон
Вже багато разів, 8 разів там треба. Теж, Марго, дивися, дон ді-гі, букву Г завжди співати трошки складно, а Г легше. Дон ді-гі, дон, Г дрібніше, Г ширше. Угу. Марго, дивися, коли ми співаємо «Поховав», це пісня маньяка одразу виходить, змінюється зовсім сенс, да, пісні. Тому приспів то в нас повторюється, да, пастуха, він покохав її по весні, вже другий раз щось ховають тут під нього. Хорошо? Молодець. Марго, послухай добренько пісню, тобі буде наступний раз легше. Молодець. Так. Так, зараз заспіває нам Тимур, а я нагадаю, що у нас залишилось 4 хвилиночки до кінця заняття, тому давайте співати. Угу. Тимур, слухай. А там за пагорбом сідає сонце, люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі, вони б сказали, та не хоч за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Тимур, молодець, ти все правильно заспівав. Я тільки тебе погано бачу, тільки праве вушко і глаз. Тепер бачу всього. Ага. А так ти дуже правильно заспівав. Молодець, все класно. Ну, нема до чого придратися. Умнічка, отлично. Продовжуй в тому ж дусі, умнічка. Так, хто наступний? Наступна так, Міла, якщо Софійка із Майки. То дожовуй, хорошо, зайка, щоб тебе крошечка не потрапила в дихальні шляхи. Так, Софія, так? Да? Софійка Ісмайлова, Софія. Так. А там за пагорбом сідає сонце, люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі, вони б сказали, та не ходь, за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі немов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі мов проліски, проліски. Дон-дік-дон-дон, дон-дік-дон-дон-дон, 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 дон-дік-дон-дон-дон. Софія, молодець, непогано, тільки не спіши, да? Наче хтось за тобою гнався. І оце дон-дігі-дон-дон, дігі-дон-дон, треба буде послухати, да? Щоб ти ритм більш-менш вивчила. Хорошо, Софійчка? А в цілому непогано, молодець. Так, хто наступний? Міла. Давай, Мілочка. Вона вже співає. Давай, спочатку. Давай, давай, спочатку. Давай, давай. Давай, а там? А там за пагорбами сідає сонце. Люди питають, хто це, хто це. Сидять у тиші. Сидять у тиші до самої ночі. Він, вони б сказали, да не хоч, за них скажуть очі. Він полюбив її по весні, бо її очі, мов плоліски, плоліски. Він покохав її по весні, бо її
хочемо в плоліски, плоліски, донтики, дон, дон, дін, донтики, дон, дон, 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 донтики, дон, дон, донтики, дон, дон. Молодець, Мілочка, умничка. Я встигла вивчити. Да, ну взагалі вивчила? Молодець, ти прям цей куплетик хорошо заспівала. Послухай дома також, хорошо? Другий куплетик особливо. І в нас ще лишилася Анечка, да? Можна її быстренько послухати? І все. Анечка, Анечка. Колобова. Колобова. І ще Арінка тягне ручку. Арінка, готуйся, будеш наступна. Анечка, ти ж не співала, ні? Ні, я ще не співала. Давай, я тебе слухаю. А треба тільки приспів співати? Ні, оце все, що як дітки співали, спочатку до кінця. А там за пагорбом сідає сонце. Ага. А там за пагорбом сідає сонце. Люди, люди питають, хто сідує, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч за них сказали. За них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Дон-ді-дон, дон-ді-дон-дон, дон-ді-дон, дон-ді-дон-дон, дон-ді-дон, дон-ді-дон-дон, дон-ді-дон, дон-ді-дон-дон. Дон-ді-дон, дон-ді-дон-дон, дон-ді-дон, дон-ді-дон-дон, дон-ді-дон, дон-ді-дон-дон, дон-ді-дон, дон-ді-дон-дон. Анечка, молодець, все класно, отлично. Тільки теж, да, зверніть увагу, що Мамаріка співає дон-ді-гі, не дон-ді-гі. Ге глибока, да, буква, тому хочеться дон-ді-гі-дон почути. А в цілому, Анечка, вообще отлично, молодець. Аріша, давай дубль два, швидесенько заспіваєш. Готова? А там за пагорбом сідає сонце, люди питають, хто це двоє, хто це? Хто це двоє, хто це? Людям тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хочу. Вони б сказали, за них все скажуть очі. Він покохав її по сині, бо її очі, мов проліски. Він покохав, покохав її по весні, бо її очі, чи мова, проліски. Да. Давай, дон-ді-гі-дон. Дон-ді-гі-дон, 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 дон-ді-гі-дон. Давай, дон-ді-гі-дон. Важко, Аріжечка. Ти погано, але бачиш, бо читала, да? Бо треба... А як ця пісня називається? Я її послухати хочу. Проліски. Проліски називається ця пісня. Друзі, ви молодці, ми дотягнули прям урок до самого притика. Молодці, я вам дуже задоволена. Марго, хватить плакати, треба посміхатися. Угу. Хватить лице робити. Все добре в нас, да? Ми з вами настраюємось на позитив. Я бажаю вам гарного тижня. Ви всі молодці, я вами пишаюся. І завдання вам, да, якщо хочете, наступний раз послухайте всю пісню. Другий куплет набагато важче, тому ми будемо його
Ну як, ми будемо, звичайно, його вчити, але там більше як читається, да, він такий трошечки складніший. Але слухати я все одно буду кожного з вас. Угу. Все, молодці, гарного вечора, гарного тижня і до наступних вокальних зустрічей. До побачення. Усім па-па! Гарного всім вечора!